працювати. Ви розумієте, ви б зараз заїхали до тієї проїжджати, зайдете до нас зараз. Ми перепишемо. Ми то всього обдирали, то всього обдирали. Відігнати мені пані Олексіну, бо я їй вже дала десь неділі дві, вона каже, то в них останній дзвоник, то то. Підлога так, що вона каже, що мені зайдете там і нахитається. Скажіть, вона мені скаже, коли ви... Там було місце, не то, що загинула, вони викинули. І добавили там, тільки міняли. І далі вони не міняли, не зривали. Вони міняли, тільки зривали то, що було від стіни, прогнивши до вас. Буде не багато його обіцяти, а зробити, коли доходить до діла. Вона то зробить, але то таку в останню секунду, що тобі от вже дає, то треба і вивчити. Ти розумієш, я вже мав такі випадки, що вони їжджають, а вона мені не стоїть. Що треба зробити? Ну не зможу там вже вночі при тебе виробляти, тому що там вже... На вікні і все. Так, то за ми говоримо зараз за оголошення. Можете під Дерев'янську, щоб він написав нам магдебурзьке право. Ну давайте я вам дам тоді то магдебурзьке право. Ми 20 років незалежність, а ми святкуємо 400-річчя. І ми просто зачитимо то, що ми були. Були тоді полярні. В Сорочинському ярмі ми ще з Рогом їде в кареті. А в нас буде Дмитрович в кареті. Ну добре. Лишається тільки сюжет, ми просто не бачимо. Дуже все гарно. Товариство так виглядає. Чи заставу на Яню? Я не винен, я не винен.